Ця війна, вона ненадовго. Це неправильно. Ця війна, вона назавжди. Тому що для нас, для тих, хто з цим стикнувся, ця війна не закінчиться ніколи. І навіть якщо завтра в Москві чи через рік в Москві над Кремлем буде майорити американський прапор, все одно, чуючи російську мову і бачачи громадянина Росії з паспортом громадянина Росії, навіть якщо на паспорту громадянина Росії буде намальований американський прапор, ми будемо ставитись до них як до ворогів. Поки є ворог, війна не закінчується. Тому це війна ненадовго, це війна назавжди. По-іншому ми до цього не зможемо відноситись просто.